Від удару блискавки загинув 52-річний чоловік на Кіровоградщині. Біда сталася у Бірках Олександрівського району. Він не дійшов додому буквально 200 метрів. Односельці розповідають, вочевидь, причиною трагедії став мобільний. Телефон був у лівій кишені, обгоріла саме ця частина тіла. Пішли вони з роботи в момент грози, і в нього був включений телефон у кармані, і молнія попала іменно в той частину, де телефон був, і ліва сторона в нього обгоріла. Є сім'я в нього, жінка є, дівчина, знаю, є, і, мабуть, і не одна. Він хотів стрибнути в річку, але раптом послизнувся на камінь і впав у водойму головою вниз. Від удару син волонтера, 19-річний Анатолій Баутін із Кропивницького, зламав собі хребет. Він не відчуває кінцівок, а всі органи в тілі опустилися. Рятують хлопця в обласній лікарні. Його мама Тетяна каже, стан сина досить важкий, а лікарі не дають жодних прогнозів. Завтра Анатолію робитимуть першу операцію. Хлопець – один із п'яти дітей. Його батько Володимир Скрипниченко з початку війни на Сході є волонтером. Допомагав і нині допомагає українським військовим. Утім, зараз сам потребує підтримки небайдужих. Номери карток ви бачите на екрані. Дуже важкий стан, йому стало гірше, тому що в нього всі органи опущені в стані живота. Я була в нього, тобто їсти він відмовляється, тобто зараз йому дуже важко. У нього повністю сміщен позвоночник, тобто він роздроблений на часті, тобто у нього був перелом всього тіла. Тобто на стан, коли його забирала в лікарню скора, то в нього ні ног, ні рук він не відчуває. Тобто, як пояснив нам лікар, все, що в нього рухоме і в сознанні, це тільки голова. Ми дуже просимо всіх допомоги. Нам дуже допомагають. Я на роботі, мені допомогли. Віка збирає кошти. Тобто люди допомагають. Всім велике, велике дякую. Півсотні людей перекрили трасу. Так вони вимагають від міської ради Олександрії не ліквідовувати єдиний дитячий садочок на території Пантаївки Олександрівського району. Руки геть від нашого садочка! Ми хочемо працювати! Пантаївка прийняла рішення від'єднатися від Олександрії, який підпорядковувався понад 20 років, і почати процедуру утворення ОТГ. Та коли в міській раді про це дізналися, вирішили припинити фінансування закладів освіти селища, які тримають на балансі. У середу до єдиного дитсадка приїхала комісія з міста, яка мала звільнити всіх працівників. Однак люди підписувати заяви відмовилися. Вас попереджували про звільнення? Днем по тому міській раді представникам селища міський голова Олександрії Степан Сапюк пообіцяв, що працівників дитсадка звільняти не будуть. Однак через 2 години чиновник змінив своє рішення. Я другий раз поїхав, буквально от перед цим, як люди дізналися, що його обіцянки нічого не стоять. І я поїхав, і він почав посилатися на те, що він проконсультувався з юристом, хоча керуючий справами, і він же за фахом є юрист, і він сидів разом і казав, що все вірно, все по закону. Більшість мітингувальників – це батьки вихованців Пантаївського дитсадка. 49-річна Світлана Кудлай у розпачі, з ким залишити відтепер дитину, не знає. Я працюю, я виховую дитину, сама я працюю. І мені немає куди дівати дитину. Батько у мене хворий, матері немає. У мене немає куди дівати дитину. Я не знаю, з ким я залишу свою дитину. Ще півгодини люди ходили по колу з транспарантами, вимагаючи від посадовців Олександрійської міської ради дати їхнім дітям право на освіту. Під час мітингу на трасі Знам'янка-Луганськ і Зварини утворилося чимало заторів. Люди заблокували рух майже сотні автівок. Однак водії пантаївців підтримують. Звісно, за дітей треба стояти. Я так поняв, садик закривають. Я согласен з ними. Вполне. Зв'язатися телефоном із міським головою Олександрії Степаном Цапіком, аби той прокоментував ситуацію, журналістам СІБІН не вдалося. На телефонні дзвінки чиновник не відповідав. Аби вирішити проблему з дитячим садком, жителі Пантаївки звернулись до Офісу президента. Сподіваються, хоча б там їх почують. Валентина Шаповалка, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН.
Колонію закриють, а майно продадуть. У Міністерстві юстиції прийняли рішення про припинення діяльності Устинівського виправного центру для засуджених номер 37 задля економії. Про це заявила заступниця міністра юстиції Олена Висоцька. За її словами, ув'язнених переведуть до інших установ виконання покарань, персонал закладу звільнять, але обіцяють запропонувати іншу роботу. Майно мають намір виставити на продаж. Колонія діяла з 1988 року. Її територія займає понад 5 тисяч гектар. Майнові комплекси, на яких були розміщені установи виконання покарання, які підлягають консервації, будемо пропонувати інвесторам для того, щоб покращувати нашу інфраструктуру, зокрема будувати або ремонтувати нові слідчі ізолятори. Півтора десятка активістів Приютівської громади з самого ранку в четвер влаштували пікет під стінами Верховної Ради. До парламенту жителі двох сіл – Головківки і Ізмайлівки Олександрійського району – поїхали, аби відстояти свою позицію проти приєднання до Олександрії. Люди тримали в руках плакати «Не знищуйте село», «Приютівська ОТГ», «Проти порушення Конституції» та інше. Два місяці тому Кабмін вирішив від'єднати два села від сформованої Приютівської громади і приєднати їх до Олександрії. В ОТГ рішення уряду назвали анексією. Шановні слуги народу, вийдіть до народу! Місто має 80 тисяч жителів, а Головківка і Ізмайлівка мають 3 тисячі жителів. От вам і представництво буде в міській раді, це буде і фінансування, це все, це буде тільки для міста, для нас не буде нічого. А так ми в Приютівській громаді, у нас 6 населених пунктів, ми рівні серед рівних усі. У нас рівномірно розподіляються всі доходи, які отримує громада. Староосоцький дитячий протитуберкульозний санаторій має переформатуватися, але як ані облдержадміністрація, ані облрада так і не вирішили. Спірним питанням залишається, чи здійснюватиметься у закладі освітній процес. Департамент охорони здоров'я і керівництво санаторію мають узгодити свої пропозиції і дійти компромісу. Ми не затвердили, від санаторію надійшли свої пропозиції, вони, м'яко кажучи, трошки різні. Тому ми знову направили на доопрацювання, на вивчення ситуації і взагалі доручили Кіровоградській ОДА виробити загальне стратегічне бачення розвитку цього закладу. Депутати обласної ради вважають, що санаторій необхідно зберегти, але не оптимізувати. Ми надали пропозицію на 95 осіб. Вони сказали обґрунтувати кожну посаду, ми це зробимо, у нас є це напрацювання. Ми себе бачимо саме як санаторій і хотіли б зберегти його саме як санаторій, тому що для діток Кіровоградської області це єдиний заклад, де вони можуть оздоровлюватися. Одразу двоє вихідців із Кіровоградщини отримали керівні посади у центральних органах влади. Геннадія Заболотного, який досі є почесним президентом Федерації легкої атлетики в області, призначили заступником голови Нацагентства з питань держслужби. До цього він обіймав посаду заступника міністра Кабінету міністрів, на ній пропрацював 105 днів. Іншого земляка Ігоря Гоцула уряд призначив першим заступником голови Державної служби України з питань праці. Свого часу він очолював фізкультурно-спортивну організацію «Спартак» у регіоні, а в 2014-му став віце-президентом Національного олімпійського комітету України. Провладна політсила «Слуга народу» змінила керівника партійної організації на Кіровоградщині. Не минулої місяця, як замість кропивничанина Олександра Дануци призначили дніпровця Микиту Потураєва. Про рішення повідомила заступниця голови фракції «Слуга народу» у парламенті Євгенія Кравчук. Це рішення було ухвалене для максимального зміцнення команди у регіоні, де попри сильні позиції партії «Слуга народу» нас чекає сувора політична боротьба, як у обласному центрі, так і в деяких районах. Порушення протиепідемічних заходів виявили фахівці Держпродспоживслужби у трьох закладах Кропивницького у мікрорайоні Ковалівки. Перевіряли наявність антисептиків, одноразових масок, рукавичок і те, чи дотримуються відвідувачі соціальної дистанції. Першим перевірили супермаркет. На карті, щоб люди не скупчувалися. Такі зауваження, як
відвідувачі заходять в масках, але ми бачимо, що під час здійснення їхніх покупок маски сповзають або вони їх знімають. Не всі працівники магазину були вдягнені в одноразові рукавички. Згідно постанови, працівники повинні бути вдягнені в маску або респіратор та одноразові рукавички. Зауваження було зроблено, вони вдягнули, але під час перевірки рукавичок в них не було. У закладі швидкого харчування перевірили дотримання відстані між столиками та обробку посуду. Він тут одноразовий. Втім, персонал дотримується не всіх карантинних вимог. У працівників відсутні захисні окуляри, які передбачені в даному постанові. Було надано пропозицію, щоб працівники вдягли захисні окуляри. Відвідувачів наразі немає, в інших питаннях постанова дотримується. Промаркувати використані та оброблені кошики для товарів порекомендували промисловому магазину. Інших порушень фахівці не виявили. На час карантину це вперше до нас прийшла перевірка. Перевірили, як проводиться скринінг працівників, чи додержуємося ми норми споживачів, скільки в нас людей, як розміщена територія нашого магазину, чи є відмітки, де хто стоїть, журнал обробки, журнал температури. Все, що потрібно по нормам, це перевірили. Використані корзинки, вони визначили місце, де підписали місце, які вони визначили, де використані вже людьми і де продезінфіковані після кожної людини. За тиждень на Кіровоградщині фахівці Держпродспоживслужби інспектують понад 1000 закладів. За результатами перевірок на дотримання карантинних вимог дають рекомендації. А от чи виконувати їх за законом, власники вирішують на власний розсуд. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Краще подвір'я біля багатоповерхівки і краще приватне обійстя обиратимуть у Новомиргороді. Тамтешня міська рада оголосила фотоконкурс серед жителів. Також оцінюватимуть двори біля підприємств. Учасникам слід опублікувати фото подвір'я у фейсбук-групі «Дім, де запалюють серця» Новомиргородський міський будинок культури. Переможців оголосять 4 серпня. Їх обиратимуть за кількістю вподобайок. Метою взагалі цього конкурсу є виховання жителів, мабуть, до свого рідного міста, до того краю, де вони живуть. Ну і щоб стимулювати до покращення благоустрою, щоб якось якийсь спортивний інтерес з'явився в людей, припустимо, в тих, що ніколи особо там не звертали уваги, в якому стані їхнє подвір'я, хай подивляться, як деякі люди так дбають і так люблять, так і з таким трепетом відносяться до місця, де вони живуть. Днищем сіла на блокади руху машина патрульної поліції у Кропивницькому. На півсферу копи наїхали у самому центрі міста. Це зафільмували очевидці. Як розповів речник патрульної поліції області, поліцейські відпрацьовували виклик через порушення правил дорожнього руху. Сьогодні близько 13-ї години під час відпрацювання виклику щодо порушень правил дорожнього руху на вулиці Дворцовій патрульний поліцейський, керуючи службовим автомобілем «Шкода Рапід», здійснив наїзд на обмежувальне дорожнє огородження. Унаслідок пригоди ніхто не постраждав. Транспортний засіб механічних пошкоджень не отримав. Ловив рибу прямо в калюжі містянин на вулиці Попова в Кропивницькому. Зафільмував цей момент Олег Грозний, опублікував відео у Фейсбук. Так званий рибалка віджартувався, що ловить карасів на опаришів. У такий спосіб, припускають користувачі соцмережі, кропивничанин привертав увагу до глибоких ям на дорогах в обласному центрі. На що ловиш? На що? На опариша. На що, сколько спіймав? Нога. Ну, хорошо. Удачного кльова. За даними синоптиків, у п'ятницю 10 липня переважатиме погода з невеликою хмарністю без опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 1,6 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 25 до 30 градусів тепла. Вночі 11-16 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 27 до 29 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів. Вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.